Рахунок пішов на дні. У Черкаському онкодиспансері лікарі та рідні Олега Привізника борються за його життя. Ще в 11 класі у хлопця виявили лімфому. І весь цей час він намагається вирватися із лап хвороби. На початку липня ми вже розповідали про цю історію. Тоді батьки Олега збирали гроші на операцію з пересадки кісткового мозку. Але потрібної суми для операції немає, а недуг наступає. Ще на початку літа Олег сподівався, восени зможе підготуватися до вступних іспитів. Надія на одужання від лімфоми родина хлопця покладала на пересадку кісткового мозку. Тому активно збирали гроші. В Туреччині цю операцію зголосилися провести за 120 тисяч доларів. Сім'ї вдалося зібрати лише четверту частину від суми, коли у хлопця почався рецидив. Все було добре. На підтримуючій хімії нічого не турбувало, а десь неділі дві назад впали аналізи, ну і там показало, що знову бласти і що треба заново лікуватися. Уже тиждень Олег на денному стаціонарі Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Ще влітку його лікували у дитячому відділенні, а цього разу перевели до дорослого. Хлопець вже перетнув межу 18-річчя. Тут Олега готують до блоку хіміотерапії, але це навряд чи може допомогти одужанню, кажуть медики. В таких випадках потрібно проводити трансплантацію кісткового мозку. І в даному випадку це може бути трансплантація від іншого донора. В нього нема родинного донора. Чим швидше буде зробитися ця трансплантація, тим краще для пацієнта. На жаль, ані відібрати донора, ані провести операцію в Україні не можуть. Трансплантацію кісткового мозку в державі досі не практикують. Батьки Олега просто у розпачі. Вони щодня подають запити в різні інстанції та фонди з проханням допомогти зібрати необхідні кошти для порятунку єдиного сина. МОЗ України теж фінансує схожі операції за кордоном, але там мовчать. Ми теж вже зневірилися. Ми подали у МОЗ 3 місяці чи 4 документи і підписи все в нас вже є. Тільки сталося нарахувати кошти. Ми дзвонимо, вони нам постійно кажуть, немає фінансування, немає фінансування, ждіть. Та чекати Олегові вже немає коли. В обласному онкологічному диспансері протягом кількох тижнів хлопцеві проведуть блок хіміотерапії, щоб загальмувати хворобу. Одразу після цього юнака можна буде вести на трансплантацію у Туреччину, але за умови, якщо буде повна сума. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Допомогти Олегові може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.